Хай-хай, привіт, хлопці та дівчата. У цьому відео ми побачимо топ-3 сидів, самі красиві, на мою думку. Поїхали! Третє місце – це Сід-2. Там є кратер у джунглях з аванпостом розбійників і красиві печери, які можуть стати чудовим місцем для вашої бази. Друге місце – це Сід-21. Там найкраще місце для будівництва, коли я коли-небудь бачив. Це дуже красиве озеро і одна з самих великих закритих територій, які тільки коли-небудь бачив у Майнкрафті. На воді можна побудувати базу, скриту від усього світу, чи навіть башню, до якої будуть побудовані мости. Ну і нарешті перше місце – це сід номер 8. Він спавнить вас біля цієї розкішної печери з багатьма водоспадами. І я би хотів побачити, як хтось побудує закриту базу за цими водоспадами. Ці печери дуже глибокі, і проходячи в них, можна і там, глибоко всередині, побудувати прекрасну базу. Ось і все, що я хотів вам показати у цьому відео. Якщо сподобалось відео, підписуйся на канал і тисни вподобайку. До наступних зустрічей!